почався обстріл, то попадали ми всі там на землю. Все бахкало, дома рушились. Почали дуже сильно стріляти та обстрілювати. Там батьки, там все. Але, ну, дім є дім. Це одна із локацій у Львові, де тимчасово перебувають вимушені переселенці. Люди, яким вдалося втекти з-під обстрілів із Донеччини, Луганщини, Харківщини, Запоріжжя, Київщини та інших гарячих міст України, живуть у модульному містечку. Це пані Ірина. Наприкінці березня жінка разом із чоловіком та свекрухою евакуювалися з Сєвєродонецька, що на Луганщині. Розбили балкон, кімнату розбили, кухню. У нас одна кімната, квартира. От, тоді подумали, подумали, все время в коридорі сидіти не будеш і лягати на підлогу. Так що ми швидко зібрались і нас евакувались, Евакувались. Нас розвезли спочатку в Слав'янськ, а зі Слав'янськи потягом Краматорський Львів прямим приїхали сюди. І тут ми, нас, тепер ми біжимо. Спочатку ми були там, ото в Львівській політехніці, в спортзалі. Mm-hmm. От, а як оце построїли цей городок, то ми тут. Сім'я показує своє тимчасове помешкання. Кажуть, усього вистачає і тут їм комфортно, але сум за рідним містом приховувати не можуть. Ліжечка, да, бачите, такі двох'ярусні. Тут чоловік спить, тут я, там у нас мама. Спить, от шкафи, там он стол, і проходьте. Проходьте. Ось у нас тут, ну так. Гарно живемо. Ну, краще дома. Тимчасовим переселенцям дають ваучери, за якими можна поїсти в одному з університетів міста. І там оце по цим ваучерам нас кормлять. Ну, раз у день, але дуже гарно кормлять. І перша страва, друга і салатик, компот. От. Ну, а так завтрак, чайок, звісно, самі. Там у нас є столова чуть далі. Чоловік розповідає, їхали з Сєвєродонецька в останній момент. Речі збирали поспіхом, встигли взяти лише найнеобхідніше. Я спочатку не хотів їхати, чесно. Аби ноги були здорові, взяв би автомат. Мені 62 роки повне. Взяв би автомат та пішов би. Тероборону. В тероборону хоча б. Та би в окопи поліз би. Та вбив би їх. Чоловіків 5 хоча б цих російських рашистів. І оце б вже було добре. Останні години у місті, пригадують, були немов на справжньому фронті. До того бачити таке могли хіба у фільмах. Мені так було припало, я в аптеці стояла в очереді. От, і почався обстріл, то, звісно, я попадали ми всі там на землю. І було дуже страшно. І то і так, і вдома теж нам попало, і ззаду вдома у нас воронка прямо під домом, і спереду, і все ж там, ну нема нічого там на балконі. З градів дуже гатили, здорово гатили з градів. Оце, і вони ж так, їх дуже слишно, як вони там бах-бах, це ж залпи такі. А в городі вони стріляли по цивільним населенню, розумієте? І те попаде, туди і попаде. І люди гибли на вулицях, гибли оце, кажу, і були ж такі ще в нас люди, які ж ну, давали це. Координували. Координували, так. Да. У нас дуже багато. І не можна було збиратись, от, а черги були ж там, оце, що супермаркети як ще робили. І вони стріляли. Прямо по чергам. По чергам. Тому багато людей гибло. Хоч у Львові і добре, сум за рідною домівкою не полишає. Та коли повернуться до міста, яке постійно потерпає від ворожих атак, загадувати не беруться. Зимувати не хочеться тут. Хоч тут і тепло було, ну буде, так, ну, думаю, мабуть, що може ще, ну, місяця за два тут прийдеться бути.
Ось я повище на дачі такі картоплі вспів би посадити другий раз чи перший раз. Обично в мою сюди садили, ну там у Квітникові. Так у нас дача там є. Так, у нас дачка. Ну кажуть, оце ж біля дачки, я машина їду через село Воєводівка, і це ж прийшло з групи «Заря-2» у нас дача, прийшло повідомлення на Вайбер. Кажуть, там якийсь Олександр написав, що якраз 9-го, вчора 9 мая, травня, так? Він написав, що Воєводівка, через яку ми машиною на нашу дачу, вже наша, українська. Вже українська. І слава героям, слава нашим воїнам. Якраз це 9 мая. А то Путін розкатав губу, якийсь сюрприз преподнести. Та нічого в нього ніколи не вийде. У вільний час пані Ірина вишиває бісером. Це заспокоює її від негативних думок. Дуже на згадку буде, так? Дуже багато вишивок вона зробила ж вдома вже там, і воно там залишилось. А її чоловік Ігор відволікається музикою, погодився заспівати і для нас. Я знаю, це зі мною, так дихає вона, і тілом відчуваю, прийшла моя весна. За кілька будиночків від Ігоря та Ірини облаштувала тимчасовий побут і сім'я з Лисичанська. Вікторія із донькою Тетяною та 5-місячною онукою також евакуювалися наприкінці березня. Все бакало, дома рушились, і ми просто не встигали одягати малечу до підвалу, до сховища. І вирішили. Харчування не було дитячого, да. Памперсів не було, взагалі у місті все було зачинено. Волонтерам не вдавалося довозити майже нічого, тому годувати нічим. Да, видавали 3 памперси на неділю. Місяці без води, без світла були. Вирішили виїжджати. Дитина не витримає таких умов. До того, як переїхали у будиночки, жили в школі, як і багатьом переселенцям, доводилося спати на підлозі. А тут все є, столи, шкафи, якби все. Харчування все, все, що необхідно, перш є. Пральня є, столова є, холодильники, туалети душові, гаряча вода, все є. Всім задоволені. Всі умови. Незважаючи на комфортні умови перебування тут, про свій дім жінки згадують зі сльозами на очах. Тут гарно у вас, але там батьки, там все. Хочеться. У вас дуже добрі люди, вони так і приймають, ми в школі жили, навіть здружилися, вони досі нам допомагають. Вчителя там дуже гарні, 45-та школа, але ну, дім є дім. Якщо буде ті умови, куди повертатися, і ті обставини будуть, що можливо буде повернутися, тільки, звісно, ми повернемося. А якщо ні? Боїмось загадувати. Тут приймають, і це вже добре. Там подивимося, що буде далі. Один із символів модульного містечка – фортепіано. Марк, який приїхав з міста Торецьк на Донеччині, приходить сюди щодня, аби зіграти улюблену мелодію. Хлопець каже, не хотів їхати з рідного міста до останнього, але російська жорстокість і цинічність не залишила вибору. Почали дуже сильно стріляти та обстрілювати батьки. Наказали, щоб вони, я виїхав з міста. Вони там залишились. Ну, кожен день телефоную їм. А ще тут є окрема локація для дітей, де вони можуть відволіктися та провести час разом. Для маленьких переселенців організовують різноманітні майстер-класи та ігри. Ти якими хочеш грати? Чорними. Чорними? Ти чорними. Тобі кольор подобається? Я люблю чорний. Ти любиш чорний? Як чудово. Історія кожного із вимушених переселенців, які тепер живуть у модульному містечку у Львові, вартує окремого сюжету. Адже попри страшні події, які відбувались з ними у рідних містах і важку дорогу життя евакуаційними маршрутами, вони не опускають руки та не втрачають надії.
Марта Занюк, Віталій Дмитарко, телеканал НТА.